То, що тут написано, це одне. Люди читають посмішки, очі і ваші емоції. Ми можемо написати тут що завгодно, що мороз бандурить класний перець, а стояти отак. І все буде тут так. Тому ви повинні сьогодні своїми посмішками підтвердити все те, що ви повикладали. Зрозуміли? Передаю слово тому дядьку Жовтя. І так, давайте тричати. Вместе, три раза подряд, вместе. Я украинец. На камеру. На счет три. Раз, два, три. Я украинец, я украинец, я украинец. Просто на фото фотография.